Слава Україні! До вашої уваги огляд оперативної ситуації російсько-української війни на карті бойових дій станом на 6 жовтня. На Херсонському напрямку Збройні сили України продовжують успішні контрнаступальні дії. Від російських окупантів були остаточно звільнені Нововоскресенське, Петропавлівка, Нововасилівка, Трифонівка, Новогригорівка та Нова Кам'янка. За деякою інформацією, російські війська відступають та намагаються збудувати нові укріпрайони по лінії Снігурівка-Милове. В честь чергової перегрупіровки російської армії ЗСУ влаштували нічне фаєр-шоу на військових об'єктах в районі окупованого населеного пункту Веселе. Продовжується контрнаступ і на Північному Сході. В напрямку міста Креміна Збройні сили України звільнили населений пункт Греківка та зайшли в Макіївку та Невське. Північніше міста Борова були проведені стабілізаційні заходи в селах Колесніково, Кругляківка, Загризлове та Лозова. Продовжуються бойові дії за населені пункти на схід від Борової та на схід від міста Куп'янськ. Дякуємо за увагу! Якщо вам сподобався такий формат огляду карти бойових дій, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І не забувайте допомагати українським захисникам.